Уявіть світ без світлофорів. Хаос, правда? Саме так виглядав би енергетичний сектор без належного регулювання. І тут на сцену виходить Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг України, або скорочено НКРЕКП. Саме вони дбають про те, щоб світло у прямому сенсі не згасло. Завдання НКРЕКП – забезпечити справедливість, прозорість та ефективність енергетичного ринку України. Вони встановлюють правила, контролюють гравців і втручаються, коли щось іде не так. Уявіть їх як арбітрів енергетичної гри, які стежать за тим, щоб усі грали за правилами. Їхні рішення мають хвильовий ефект по всій країні. Вони впливають на все, від ціни, яку ви платите за електроенергію, до надійності постачання газу. Це велика відповідальність. І саме на їхніх засіданнях відбувається магія. 7 серпня 2024 року НКРЕКП розпочала засідання, яке мало мати значні наслідки для енергетичного ландшафту України. Це було не просто рядове засідання. Це було продовження дискусій, що розпочалися раніше. Чому дві частини? Ну, такі рішення не приймаються за одним махом. Вони вимагають ретельного розгляду, експертного аналізу та участі різних зацікавлених сторін. На карту може бути поставлена доля цілих компаній, навіть регіонів. Перенесемося на 14 серпня, засідання відновилося, і на порядку денному стояло ключове рішення – інвестиційна програма «Хмельницькобленерго». Ішлося не лише про електронні таблиці та цифри, ішлося про майбутнє енергопостачання цілого регіону. Засідання завершилося ухваленням рішення, яке визначить траєкторію розвитку «Хмельницькобленерго», вплинувши на його інфраструктуру, послуги і, зрештою, на його споживачів. Але про це пізніше. «Хмельницькобленерго», якщо ви ще не знайомі, це велика енергетична компанія в Україні, яка відповідає за постачання електроенергії до будинків і підприємств у Хмельницькій області. Їхня інвестиційна програма – це як план на майбутнє, в якому окреслюється, як вони планують модернізувати свою інфраструктуру та покращити свої послуги. Роль НКРЕКП полягала в тому, щоб ретельно перевірити цю програму. Чи є запропоновані інвестиції необхідними? Чи є вони економічно ефективними? Чи принесуть вони користь споживачам у довгостроковій перспективі? Це лише деякі з питань, на які вони мали відповісти. Після тривалих обговорень НКРЕКП схвалила зміни до інвестиційної програми «Хмельницькобленерго». Це рішення відкрило шлях для компанії до модернізації своєї мережі, підвищення надійності та, можливо, навіть зниження витрат для споживачів. Це було свідченням відданості НКРЕКП справі забезпечення надійного та сталого енергетичного майбутнього для Хмельницької області та за її межами. Діяльність НКРЕКП не обмежується лише схваленням інвестиційних програм. У їхньому розпорядженні є цілий арсенал інструментів для контролю за енергетичним ринком. Уявіть їх як регуляторний еквівалент швейцарського армійського ножа. Однією з їхніх ключових функцій є встановлення тарифів. Це ціни, які споживачі платять за електроенергію, газ та інші комунальні послуги. НКРЕКП має знайти делікатний баланс, забезпечуючи справедливі ціни для споживачів, дозволяючи водночас компаніям отримувати розумний прибуток. Вони також видають ліцензії компаніям, що працюють в енергетичному секторі. Це не просто формальність. Це ретельний процес, покликаний відсіяти недобросовісних гравців. НКРЕКП ретельно перевіряє технічні можливості заявників, їхню фінансову стабільність та відповідність вимогам безпеки та екологічним нормам. Тільки ті, хто відповідає суворим критеріям, отримують ліцензію на діяльність. Але це ще не все. НКРЕКП також проводить регулярні аудити та перевірки, щоб переконатися, що компанії дотримуються умов своїх ліцензій та діють відповідно до всіх чинних законів та нормативних актів. Вони не бояться застосовувати суворі заходи, коли це необхідно. Розділ 5. Прозорість та громадський голос. Основи підходу НКРЕКП. НКРЕКП розуміє, що довіра є надзвичайно важливою. Саме тому вони зробили прозорість наріжним каменем своєї діяльності. Їхні засідання є відкритими для громадськості, а їхні рішення публікуються в інтернеті для загального доступу. Але це виходить за рамки простого надання інформації.
НКРЕКП активно прагне отримати думку громадськості. Вони проводять консультації, збирають відгуки та заохочують зацікавлені сторони ділитися своїми поглядами. Така відданість прозорості гарантує, що рішення НКРЕКП є зваженими, відповідальними та відображають потреби людей, яким вони служать. Це освіжаюча зміна порівняно з непрозорими процесами прийняття рішень у минулому. Розділ 6. Поза межами столиці. Регіональний вплив НКРЕКП. Хоча штаб-квартира НКРЕКП знаходиться в Києві, їхній вплив поширюється на всі куточки України. Вони мають регіональні представництва по всій країні, що дозволяє їм бути в курсі місцевих проблем і можливостей. Ці регіональні представництва відіграють життєво важливу роль у зборі інформації, налагодженні зв'язків з місцевими зацікавленими сторонами та реалізації рішень КРЕКП на місцях. Вони є очима та вухами комісії, гарантуючи, що жоден регіон не залишиться поза увагою. Така децентралізована структура дозволяє НКРЕКП оперативніше реагувати на місцеві потреби та відповідно коригувати свій підхід. Це свідчить про їхню відданість справі служіння всім українцям, незалежно від місця їхнього проживання. Розділ 7. Споживачі на першому місці. Захист прав та вирішення проблем. НКРЕКП розуміє, що зрештою все зводиться до споживачів. Саме вони розраховують на надійне та доступне енергопостачання. Саме тому захист прав споживачів лежить в основі всієї їхньої діяльності. НКРЕКП надає споживачам платформу для озвучення своїх проблем, подання скарг та звернення за захистом. У них є спеціальна гаряча лінія, онлайн-портал та регіональні представництва, де споживачі можуть отримати інформацію та підтримку. Незалежно від того, чи йдеться про спір щодо рахунків, перерву в наданні послуг чи занепокоєння щодо безпеки, НКРЕКП завжди готова допомогти. Вони ретельно розслідують скарги та вживають відповідних заходів, щоб гарантувати справедливе ставлення до споживачів. Розділ 8. Ліцензування та відповідність. Підтримка галузевих стандартів. НКРЕКП відіграє ключову роль у підтримці доброчесності енергетичного сектору, гарантуючи, що до роботи допускаються лише кваліфіковані та компетентні компанії. Саме тут на допомогу приходить ліцензування. Перш ніж компанія зможе розпочати діяльність з виробництва, передачі чи постачання енергії, вона має отримати ліцензію від НКРЕКП. Це не просто формальність. Це ретельний процес, покликаний відсіяти недобросовісних гравців. НКРЕКП ретельно перевіряє технічні можливості заявників, їхню фінансову стабільність та відповідність вимогам безпеки та екологічним нормам. Тільки ті, хто відповідає суворим критеріям, отримують ліцензію на діяльність. Але це ще не все. НКРЕКП також проводить регулярні аудити та перевірки, щоб переконатися, що компанії дотримуються умов своїх ліцензій та діють відповідно до всіх чинних законів та нормативних актів. Розділ 9. Формування майбутнього. Ринкові реформи та інновації. НКРЕКП не задовольняється лише підтримкою стейтус-кво. Вони активно працюють над формуванням майбутнього енергетичного сектору України. Вони розуміють, що сучасна, ефективна та стійка енергетична система має вирішальне значення для економічного зростання та процвітання країни. Одним з ключових пріоритетів НКРЕКП є сприяння конкуренції на енергетичному ринку. Вони працюють над тим, щоб зруйнувати монополії, заохотити появу нових гравців та створити рівні умови для розвитку інновацій. Вони також перебувають на передовій інтеграції відновлюваних джерел енергії в енергосистему. НКРЕКП розробляє політику та стимули для заохочення впровадження сонячної, вітрової та інших відновлюваних енергетичних технологій. Запроваджуючи ринкові реформи та сприяючи інноваціям, НКРЕКП допомагає створити для України енергетичне майбутнє, яке буде чистішим, безпечнішим та доступнішим для всіх. Розділ 10. Відкриті книги, відкриті двері. Відданість НКРЕКП принципам прозорості. У світі, який часто оповитий таємницею, НКРЕКП є взірцем прозорості. Вони розуміють, що суспільна довіра здобувається завдяки відкритості та підзвітності. НКРЕКП публікує величезну кількість інформації в інтернеті, включаючи протоколи засідань, рішення, нормативні акти та навіть набори даних.
Вони не бояться пускати сонячне світло у свою діяльність. Вони також ведуть публічні реєстри ліцензованих компаній, тарифів та іншої відповідної інформації. Це дозволяє кожному відстежувати розвиток галузі, контролювати дотримання вимог та вимагати від НКРЕКПЕ звіту за свої дії. Така непохитна відданість принципам прозорості є не просто ознакою доброго врядування. Це необхідна умова для побудови сильнішого та стійкішого енергетичного сектору в Україні. Коли громадяни мають доступ до інформації,